Привіт! Це фрілансер по життю. Підготував для вас цікавий урок про відносно нові CSS-властивості, які в принципі не є складними, проте значно змінюють наше звичне уявлення про розміри, сторони, позиціонування, декорування елементів інтерфейсу. Одним словом, змушують нас мислити блочно та рядково. Цікаво? Давайте розбиратись. Отже, що ми сьогодні робимо, коли нам треба, скажімо, вказати розмір елементу, його відступи, позиціонувати або ж декорувати елемент? Ми використовуємо відповідні CSS-властивості. Давайте поглянемо на них ближче. Властивість width, ну або max width, min width, в залежності від ситуації, ми використовуємо тоді, коли нам треба вказати ширину, тобто розмір елементу по горизонталі. Відповідно, коли нам треба задати розмір елементу по вертикалі, тобто висоту, ми використовуємо властивість height, ну або max height, min height. Коли нам треба задати для елемента той чи інший відступ, це може бути зовнішній відступ, margin, внутрішній відступ, padding і так далі, ми використовуємо певну варіацію цих властивостей. В даному випадку я хочу звернути вашу увагу на фізичні сторони. Тобто в даному прикладі вказан відступ зліва і сама властивість вміщує, включає в себе слово left, тобто фізичну сторону. Відповідно, може бути відступ справа, right, зверху, top або знизу, bottom. Особливо це видно в позиціонуванні. На залежності від типу позиціонування ми так само вказуємо певні фізичні сторони. То bottom, left або right. Навіть якщо ми декоруємо елемент границею, як в даному випадку, ми все рівно використовуємо фізичні сторони. Ті самі left-right, top або bottom. В результаті наш елемент стилізований згідно задачі і ніби все окей. Але у нас виникають певні логічні проблеми, коли нам необхідно розмістити текст справа наліво, наприклад, іврит, або зверху вниз. Таке часто буває в сучасному дизайні, або, наприклад, ми розробляємо інтерфейс якогось японського сайту, де це досить поширене явище. Давайте розберемось, які ж проблеми в нас виникають. На другому прикладі в нас якраз іврит, і ми використовуємо Direction RTL, що означає, що нам треба розміщувати символи справа наліво. І логічні проблеми, які виникають, очевидні. Тобто і бордер, границя, так, і відступ, і все, що в нас прив'язано до лівого краю, має бути справа тепер. Тобто нам треба переписувати ці фізичні властивості. Давайте подивимось на наступний приклад. В третьому прикладі ми розміщуємо текст зверху вниз за допомогою властивості Writing Mode. І в нас тут дуже схожі логічні проблеми, але тут вмикаються ще й розміри. Тобто в даному випадку логічно було б, щоб об'єкт був більший по висоті, ніж по ширині. Але в нас фізично вказаний розмір по горизонталі і по вертикалі. Ну і так само в нас є такі ж самі проблеми, як і при RTL. Тобто відступ в нас зліва, а не зверху, і границя, і так далі, і тому подібне. Що ж робити? Рішення полягає у використанні логічних CSS-властивостей без прив'язки до фізичних розмірів і сторін. Давайте подивимось на змінені приклади. Отже, ситуація з RTL. Ось цей приклад. Дивіться, замість прив'язки до горизонталі і вертикалі, ми використовуємо нові властивості inline size і block size. Inline size вказує розмір по рядку, тобто тій стороні, по якій рухається текст. Block size вказуємо розмір по блоку, тобто по тій стороні, яка перпендикулярна руху тексту. Ідемо далі. Відступи. Замість прив'язки відступу до фізичної лівої сторони, ми використовуємо padding inline start. Тобто вказуємо відступ на початку руху
тексту. І оскільки в нас RTL, це автоматично буде справа. Відносне позиціонування. Замість прив'язки до фізичної сторони left, ми вказуємо SUV на початку руху тексту, використовуємо властивість inset inline start. І в даному випадку це вже буде справа. Те саме з декоруванням, ніяких left, right, top, bottom. В даному випадку використовуємо border inline start, і таким чином ми декоруємо елемент, описуючи лінію на початку руху тексту, і в нашому випадку це буде справа. Давайте подивимось на вертикальний текст. Тут взагалі відбуваються дуже цікаві речі. Дивіться, inline size – логічна властивість, яка відповідає за розмір порядку, тобто стороні, по якій рухається текст. І оскільки в нас writing mode vertical, тобто текст рухається зверху вниз по вертикалі, то тепер inline size вказує розмір по вертикалі, і ми це і бачимо в нашому прикладі. Відповідно, block size – властивість, яка задає розмір по стороні, яка перпендикулярна руху тексту, фактично відповідає тепер за ширину. Ось такі дива. Рухаємося далі. Відступ. Оскільки ми використовуємо padding inline start, і текст у нас починається зверху, то і в даному випадку відступ ми побачимо на початку тексту. Все, як нам і треба. Те саме з позиціонуванням. Ми розуміємо, що SUV буде теж з початку тексту, тому що ми використовуємо inset inline start. Ну і декорування границею. Отже, оскільки ми використали border inline start без прив'язки до якоїсь фізичної сторони, ми бачимо, що елемент декорувався також на початку тексту. І тепер цей елемент виглядає значно логічніше, красивіше і зручніше. Повернемося до нашого базового елементу, до нашого першого прикладу. Отже, коли в нас все, так би мовити, стандартно, то використання логічних CSS-властивостей фактично ніяк не повпливають на результат, тобто не буде ніякої різниці в порівнянні з використанням фізичних властивостей. Це говорить про те, що ми можемо сміливо використовувати логічні властивості постійно. Отже, оскільки я дійсно раджу вам відтепер використовувати саме логічні CSS-властивості замість фізичних, давайте подивимось на певний перелік цих властивостей, що замість чого варто використовувати. Отже, розміри width, max, width, min, width ми тепер заміняємо на inline size, max inline size, min inline size. Відповідно, height, max height, min height, на block size, max block size, min block size. Але увага, саме в медіа-запитах, стандартних медіа-запитах, ми продовжуємо використовувати саме фізичні властивості. Наприклад, media, max, width. Це пов'язано з тим, що медіа-запит вимірює ширину екрану. Так? І ширина екрану є ширина екрану в незалежності від того, куди рухається текст. Ось, тому тут лишається, як є саме в медіа-запиті. Будьте уважні. Рухаємося далі. Відступи. Відповідно, padding left, padding right ми замінимо на padding inline start, padding inline end. Або, якщо нам треба вказати відразу і на початку, і в кінці, так, руху тексту, ми вказуємо просто padding inline. І це буде в даному випадку відступ 10 пікселів на початку руху тексту і в кінці, якби цей текст в яку б сторону він не рухався, так? Padding top, padding bottom, на padding block start, padding block end, ну або ж padding block, якщо знову ж таки нам потрібно вказати однакове значення на початку блоку і в кінці. Нагадаю, блок – це лінія перпендикулярна руху тексту. Отже, коли нам треба вказати логічно відступи з усіх сторін, ми маємо використати дві властивості. У фізичному вигляді ми для цього використали просто padding. Тут нам доведеться написати padding inline і padding block з однаковими значеннями, щоб це працювало логічно. Merging. Тут практично те саме. Left-right,
Merging Online Start, Merging Online End, Merging Inline. До речі, Merging 0 Auto, ми знаємо, що це допомагає вирівняти блочний об'єкт, який обмежений по ширині. Замість Merging 0 Auto ми можемо використати Merging Inline Auto. Так, логічно. То bottom ми міняємо на Merging Block Start, Merging Block End або Merging Block. Відповідно, Merging однакове значення з усіх сторін, ми використаємо Merging Inline і Merging Block. Позиціонування. Замість Left, Right, Top, Bottom ми тепер будемо використовувати інсети. Insert Inline Start замість Left, Insert Inline End замість Right, Insert Block Start замість Top, Insert Block End замість Bottom. Відразу на початку, в кінці, наприклад, по руху тексту, так, це Inset Inline. Якщо перпендикулярно, то Inset Block. До речі, існує ще універсальна властивість Inset, але будьте дуже уважні. Вона дійсно універсальна, але для фізичних значень. Тобто Top, Right, Bottom, Left. Принаймні під час експерименту я побачив саме такий результат. Границі, декор, тобто Border, Left, Right, Top, Bottom ми міняємо на Border, Inline, Start, Inline End, Block Start і Block End відповідно. Одразу на початку і в кінці Border Inline, Border Block, в залежності, яка лінія нас цікавить. Цікаві властивості вирівнювання тексту. Так, звичні нам Text Align Left, Text Align Right тепер замінюється на Text Align Start і Text Align End. Тобто, зверніть увагу, йде повна відв'язка від фізичних якихось сторін, так? Border Radius, теж цікава властивість. Тепер в нас верхній лівий кут, так, якщо він в стандартному режимі верхній лівий, тоді це Start-Start Radius, так? Start-End Radius, End-Start Radius і End-End Radius. Тобто всі ці значення замінюються тепер на логічні. Також можна додати сюди Resize, Block Inline замість Vertical Horizontal. Тобто, бачите, знову ж таки йде повна відмова від якоїсь геометрії, від фізики. В майбутньому, безумовно, цей список буде подовжуватись. Наприклад, зараз, я так розумію, в розробці є цікаві властивості Overflow Block і Overflow Inline замість X і Y, але поки що підтримки браузерів нема. Але вже сьогодні зрозуміло, що це питання часу. Також для вашої зручності я зробив чергову шпаргалку, де ви зможете подивитись на візуальне порівняння між фізичними та логічними CSS-властивостями. А також завжди підгледіти, що замість чого варто використовувати з розбиттям по групам. І тут я завжди зможу додати нові властивості, як тільки вони будуть добре підтримуватись браузер. Гадаю, все це заслуговує на вашу вподобайку цьому відео. Посилання на шпаргалку та матеріали уроку ви знайдете в описі. Також обов'язково напишіть ваші враження в коментарях, а також про що розказати ще. І щоб не пропустити нові відео, обов'язково підпишіться на канал. Навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.